Ну що, шановні друзі, розпочинається другий етап. Зазначу, що сам чемпіонат складається із 4 етапів. Ну а зараз прохання команд приготуватися. Нас чекатиме виконання вправи жим штанги лежачі. Чоловіки підніматимуть 100 кілограмів, максимальну кількість, а жінки 30 кілограмів. Розім'ялися, отримали останні слова від головного судді і прохання спортсменам знову таки шикуватися. Отже, першими знову починають представники команд міста Житомира. Першими спортивний клуб «Лайм». Другі спортивний клуб «Свавор». І третя доріжка – спортклуб «Звірі» Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Отже, друзі, лунає відлік. Починати вправу тільки після слова «час». 3, 2, 1, час! Пошел! Якщо не можеш, кричиш, передаю. 30 секунд. Або просто вийдеш далі, кричиш, я передаю. 20 секунд. Десять секунд. Три, два, один, стоп! Закінчили вправу, дякую! Готуються наступні спортсмени. Прошу. Все згідно регламенту. Існує часовий проміжок, у якому спортсмен має максимально кількість разів, знаходячись у положенні лежачі, підняти снаряд вагою 100 кілограмів. Подивимо задницю, задницю, Володя, задницю смотри. Вова! Ви смотрите, человек подивився, який раз не вижив. Нормально. 23-5. Готові? Увага! Відлік! 3, 2, 1, час! Тридцять секунд. Двадцять секунд. Десять секунд. Три, два, одна. Стоп! Закінчили вправо! Дякую! Увага! Відлік! 3, 2, 1, час! Зразу нас просимо, блядь, своїми плечами, щоб ти, блядь, добре лежав. Руки сухі.
Я все вас разумею. Не надо, не забывай. 30 секунд. Да. 20 секунд. Десять секунд. Три, два, одна. Стоп, закінчили право. Дякуємо. Кілька команд, рік спортсменів. Якщо ти дивишся на запитання, то це підходить до виконання цієї вправи. Дуже відповідально. Проміжок часу. Вага штанги 100 кілограмів. Вірне положення тіла. Підтримка усіх вболівальників. І, звичайно, всі готові. Увага, починаємо відлік. Три, два, один, час! Секунд. 2. Жим штанги лежачі. Вага штанги 100 кілограмів. Судді підраховують. А ми запрошуємо наступних спортсменів. І це є представники військової академії міста Одеса. Команда «Тигри». Разом з ними комплекс номер 2 будуть виконувати представники команди 132-го окремого розвідувального батальйону міста Житомир. Отже, готові? Починаємо відлік. Увага! 3, 2, 1, час! Ми зараз будемо 30 секунд. Двадцять секунд. Дімка п'ятками упирає. Ще раз. Дімочок, ще разок. Десять секунд. П'ятки під себе. Три, дві, одна. Закінчили вправу. Час вичерпано. Дякую. Наступна двійка. Тим часом до другого комплексу виконання вправ з кросфіту приготуватися представницям жіночих команд. Звір Житомирського військового інституту, Пантера та Свавор. Будьте напоготові. Давай швидше. Я вірю, що ти
щоб замість одного, який не пам'ятає, бо на я пішов підбор зробив. Ти що, я йду, ти підбор. Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Але що, хто би там з нами? Так, так. Секунд. Вага снаряду 30 кілограмів. Це звір Житомирського військового інституту. Це команда «Пантера» і команда спортивного клубу «Свавур». Отже, готуємося до виконання другого етапу чемпіонату змагання серед жіночих команд. Тридцять кілограмів, ще раз хочу підкреслити. Треба виконати за одну хвилину, згідно регламенту, максимальну суму повторень. Готове? Готове? Так. Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Тридцять секунд до кінця виконання вправи. Двадцять секунд. Десять секунд. Три, два, один, час, закінчує. Дякую, дівчата. Спасибі, це суперово. Наступна трійка спортсменок. Звір Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. «Пантера» та «Свавор». 30 кілограмів. Одна хвилина згідно регламенту. Максимальна сума повторень. Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Тридцять секунд до закінчення виконання вправи. Двадцять секунд.
10 секунд. Тренер, давай! 3, 2, 1. Час! Закінчили право. Дякую. Спасибо, дівчата. Наступна трійка спортсменів. Прошу. Нагадаю, що одразу після жіночого виступу готуються військовослужбовці. Готові. 95-та. Вибачте, 81-та. 80-та і 79-та. Ну а тим часом продовжуємо далі. Увага, починаємо відлік. Зараз головний суддя. Готові, так? Да? 3, 2, 1, час! Нагадаю, приготуватися військовослужбовцям. Представникам 81-ї, 80-ї та 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Відповідно, Краматорськ, Львів та Миколаїв. Тридцять секунд до кінця виконання правил. Двадцять секунд. Десять секунд. Три, два, один, час! Закінчили право. Дякуємо, дівчата. Ну і фінальна трійка спортсменок, які представляють клуби «Звірі» Житомирського військового інституту, спортклуб «Свавор» та спортивний клуб «Пантера». Готовы? Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Тридцять секунд до кінця виконання правил. Двадцять секунд. Десять секунд. І підтримаємо спортсменів. Ще трішечки красуні. Три, два, один. Час. Дякуємо. Спасибі, це було фантастично. Це було круто, не перевершено. Така купа заліза у жіночих руках піддалася нашим спортсменкам. Дякуємо. Спасибі, красуні. Судді підраховують результати. І я ще раз хочу наголосити. До снарядів запрошуються військовослужбовці. 81-та, 80-та, 89-та, окремі десантно-штурмові бригади. А цілих 100 центнер. Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час!
Регламент незмінний. Одна хвилина і максимальна кількість повторень. Давай, Андрюша. Андрюша, хорошо идешь! Собрався! Отдохни, отдохни, растяни. 30 секунд. Повыбрасывай ручки, повыбрасывай. Подыши, подыши. Собрався, уверенно. Давай, Андрюша, пару раз еще хотя бы. Давай. Ваня, пошел! Стоп! Стоп, Андрюша! 10 секунд до кінця виконання вправи. 3, 2, 1. Час! Закінчили! Спасибі, наступна трійка. Вправи виконують військовослужбовці. Що стане по плечам? Увага, починаємо відлік. 3, 2. Ні, не готові ще, не всі. Техніка безпеки. Чітке положення, дякую. Починаємо відлік. 3, 2, 1. Час! Виконують вправу військовослужбовці приготуватися представникам 95-ї, 199-го навчального центру і 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. 30 секунд до кінця виконання вправи. Давай, Санечка, концовочку вирвать, вирвать концовку! Пошел, пошел, стреляй, 20 секунд! 20 секунд. 6, давай еще. Хорошо, уверенно идет, идет, Саня! 10 секунд! 10 секунд, Саня! 3, 2, 1, стоп! Закінчили вправу. Наступна трійка. Нагадаю, приготуватися представникам 95-ї, 199-го навчального центру і 25-ї окремої повітряно-десантної бригади міста Дніпро. Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Хорошо, хорошо, уверенно. Отлично, отлично, уверенно. Димон, хорош, хорош. 30 секунд до кінця виконання вправи. Лучше, лучше, сбрось руки, сбрось. 20 секунд. Вырывай концовку, Дима, на характере. 10 секунд. Не жалеть, не жалеть тебя. 3, 2, 1. Час! Закінчили право, дякую. Красавчик, хорош, хорош. Ну і фінальна трійка спортсменів, що представляють 81-ту, 80-ту та 79-ту. Лучше із вас! Готові? Не, не готові. За ними виступатимуть 95-та, 199-й навчальний і 25-та окрема повітряно-десантна бригада. Настройся, настройся! Проснись, Рома, проснись! Уже підтримаємо Краматорськ!
Львів, Миколаїв, хлопці, ми з вами. Починаємо відлік. 3, 2, 1, час. Моє время, Рома, твоє. Час прийшов. Лоурев. Опусти. Спокойно, красавчик, идешь, не нервничай. Твое, рвет. Оп. Хорошо, Ром, ты можешь! Не слушай, все нормально, нормально! 30! Твое, Рома, твое! 20! Холод, Рома, делаешь! 10 секунд до кінця! Идет! Три, два, один, час! Закінчили право! Дякуємо, хлопці! Спасибі! Спостерігати за вами суцільна насолода! Ми бачимо всі емоції на обличчі! Як тільки витримують м'язи та жили! Дякуємо! Приготуватися представникам 95-ї окремої десантно-штурмової бригади міста Житомир. Команді 199-го навчального центру десантно-штурмових військ міста Житомир. І команді 25-ї окремої повітряно-десантної бригади міста Дніпро для виконання другого комплексу «Жим, штанги, лежачі». Увага, починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Давай, Саша! Дальше. 30 секунд до кінця виконання вправи. Давай, Саша. Саша, нож корпусом. 10 секунд. Давай. 3, 2, 1, час! Закінчили. Дякуємо. Де штанги просто взлітають у повітря. Завдяки силі військовослужбовців Збройних сил України, представників 95-ї, 199-го навчального центру і 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Ну що, вболіваємо за свої? Готові? Починаємо відлік. 3, 2, 1, час! Давай, Антон! Давай. Давай.
20 секунд. Єбаш. 10 секунд. Давай ще три рази, Антон. Раз. Три, два, один. Час. Закінчили виконання правил. Дякую вам. 16. Ну і наступна трійка спортсменів, військовослужбовців, запрошується до виконання комплексу номер 2. Жим штанги лежачі. 100 кілограмів. А хоча для цих хлопців не існує сила земного тяжіння. Так, уходь, у нього навіть просвітло. Я прошу прощення, можу тебе поки в сторону? Ну, понятно, подсуживання. Не подсуживання, я тебе ще раз говорю. Я, давай, это самое, на, держи, пиши. Я буду считать, здесь по правилам. Я вашему последнему туда еще должен был не засчитать больше. Ведь иди, иди, суди. Ребята, направо, лево, это третий. Да, не отрывай. Пожалуйста. Пас не отрываем, не бачу. Готовы? Начинаем отлик. 3, 2, 1, час. Давай, давай. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1
30 секунд до кінця виконання управи. Давай, 20 секунд. Стряхни. Зараз нараз встигнеш. Ви не можете тренуватися, не так? Два рази всього лише, це всіх раз. 10 секунд. Не тривай пас, Ламір. Дайте каракуля, зажми його, поки. 3, 2, 1. Час! Дякуємо! У другому відкритому чемпіонаті з кросфіту м'язи проти заліза, сила духу проти бездушного снаряду, який тим не менше підкоряється спортсменам, що виконує комплекс номер 2. Увага! Увага! Починаємо відлік. 3, 2, 1. Час! Давай. 30 секунд до кінця виконання управи. А за мене можна, не? Не, ну мало ли. Приколи. 20 секунд минуло. Хорошо. 10 секунд залишається. Поняла? 3, 2.